Вітаю вас на третьому міжнародному фестивалі духовної пісні «Я там, де є благословіння». Нам надзвичайно приємно, що з кожним роком збільшується кількість учасників фестивалю, зростає географія його учасників, що все більше і більше колективів хочуть приїхати на цей фестиваль. І я хочу сказати сьогодні великі слова подяки всім учасникам фестивалю, тому що, власне, завдяки їм цей фестиваль наповнюється реальним змістом і набуває все більше і більше прихильників. Мені, як тернополяну, надзвичайно приємно, що сьогодні тут є присутні гості з багатьох куточків України і також присутні гості Болгарії, Чехії, Польщі, Молдови, Румунії, Грузії, представники африканських країн. І незважаючи на те, хто на якій мові співає, ці пісні є всім зрозумілі і доступні, тому що в них є одна єдина – це духовність. Всіх нас тут сьогодні зібрала і поєднала Боже Слово, молитва і пісня. Адже духовність – це, напевно, те єдине, що об'єднує всіх, незалежно від національності, незалежно від політичних вподобань. Учасники фестивалю протягом цих трьох днів створили неповторну ауру в Тернополі. Я впевнений, що в ці дні над Тернополем було особливе Боже благословіння. Скажу відверто, два дні нам синоптики прогнозують штурми попередження і грози. Вони були, їх не було. Я думаю, що це завдяки тим пісням, завдяки тому духовному співу, який тут лунав протягом трьох днів в Тернополі. Такі концерти, такі фестивалі – це завжди якесь особливе явище не лише для учасників фестивалю, але й для всіх нас, глядачів. Тому що три дні тернополяни мали можливість десь трошки відірватися від своїх щоденних, буденних проблем і насолодитися духовною піснею. Я хочу від імені всіх вас запросити всіх учасників сьогоднішнього фестивалю до нас в Тернопіль наступного року на черговий, четвертий фестиваль. Побажати всім міцного здоров'я, побажати духовного задоволення від свого співу, творчих успіхів і всім нам великих Божих ласк.